Прикол. Мушкетер імунітету. Вітаю вас! Цього сніжного зимового ранку спортивна редакція телекомпанії «Ера», як завжди, попрацювала для вас. І свіжий випуск новин спорту до вашої уваги. Тепер тільки лінивий не буде потрапляти на чемпіонат світу з футболу. ФІФА напередодні офіційно розширила кількість учасників Мундіалю з 32 до 48 збірних. Першим розширеним стане Мундіаль 2026 року. Зміниться і формат турніру. Команди поділять на 16 груп, по 3 збірні в кожній. До плей-офу вийдуть по 2 найкращі з групи і гратимуть на вибування аж до кінця турніру. Як пояснив президент ФІФА Інфантіно, поки не ухвалено рішення, які квоти на участь отримують континенти. Хоча вже зараз рішення Конгресу ФІФА викликало супротив у Європі. Зокрема, професійна ліга Іспанії опротестує розширення у судах. А ось на найближчий мундіаль збірну наших сусідів білорусів може повести українець. Білоруська федерація футболу офіційно підтвердила, що на пост наставника збірної країни претендує Віктор Скрипник. Українець залишився без роботи у вересні, коли його звільнили з німецького Вердера. Ну, а турки продовжують змітати українських футболістів, наче гарячі пиріжки. Далі про гарячі трансферні новини, які лякають все більше. Чи залишиться щось навесні від українського футболу? Турецькі гранди продовжують шукати підсилення в Україні. Фенербахче, який вже підписав Караваєва, хоче придбати і Сергія Сидорчука. Динамо не проти відпустити півзахисника, але не менше, ніж за 10 мільйонів євро. На підписанні українця наполягає наставник Канара як дік-адвокат. А ось інший стамбульський клуб Галатасарай поклав око на Євгена Хачаріді. Турки вже запропонували Динамо 2 мільйони євро, але кияни наполягають на 4. Карпати продовжують успішну трансферну політику, заробляючи на вихованні гравців. Захисник Володимир Костевич прийшов медогляд у польському Леху. Поляки слідкували за гравцем останні півроку і очікують на укладення контракту. А ось Владислав Калітвинцев може перебратися до Бельгії. У підписанні українці зацікавлений місцевий Стандарт. Причому Калітвинцев може дістатися бельгійцям безкоштовно. Українські аматори-футзалісти вміють забувати найгірше за зірок професійного футболу. Аматорська футзальна ліга представила 5 найкрасивіших голів грудня. М'ячі на будь-який смак забували не лише польові гравці. Воротар Олексій Сорокін з Черкас вміє не тільки класно м'ячі відбивати, але й не менш блискуче забивати. Це футзал, яскрава гра. Спонсор показу – Самбукол. Самбукол – мушкетер імунітету. Численним українцям, які вирушили грати до чемпіонату Греції, треба розуміти, вони можуть повернутися каліками. У матчі грецького чемпіонату між Ксанті та Олімпіакосом захисник господарів Ліс Гарас здійснив просто вбивчий підкат проти бразильського нападника Себа. Він врізався шипами прямо у коліно супернику, за що отримав червону картку. Але найцікавіше, що жертва підкату теж був вилучений. Себа так активно обурювався підкатом, що суддя відправив його заспокоїтися до роздягання. Андрес Ін'єста на правах капітана вибачився, що всі футболісти Барселони були відсутні на церемонії нагородження призами ФІФА. За словами Ін'єсти, каталонці начебто посилено готувалися до матчу Кубка Іспанії. За відсутності синьогранатових яскраво засяяла зірка з Малайзії Могда Фаїза Субрі. Нагадаємо, що саме його фантастичний влучний удар зі штрафного ФІФА назвало найкращим голом року. Щоправда, українців таким не здивуєш. У 2012 році в товариській грі проти Макабі київське Динамо забило магічний гол. Завдяки вітру м'яч після виносу воротаря Макабі зіграв із ним злий жарт і залетів назад у його ж ворота. Баскетбольну команду «Хімік Южне» підмінили. Після Нового року суперники українців по Лізі чемпіонів не можуть наших впізнати. У Лізі чемпіонів неначе з'явився новий «Хімік Южне». Після 7 поразок поспіль у 2016-му южненці у новому році творять дива. Минулого тижня розгромили на виїзді фінську Катаю, а напередодні вдома камені на камені не лишили від румунського клубу «Орадя» 78-49. Щоправда, «Хімік» лишається у групі на останньому, 8-му місці.
Це Україна на проведення футбольного євро віддавала весь свій бюджет і всю свою душу. А розумні країни на євро заробляють. Чемпіонат Європи поповнив французьку казну на 1 мільярд євро. Лише туристи принесли економіці Франції 625 мільйонів. Натомість Франція витратила на будівництво, реконструкцію та безпеку турніру близько 200 мільйонів. Всі інші витрати були за УЄФА. Валентина Симоренко повертається. Зірка українського біатлону розпочне сезон з 5-го етапу Кубка світу, що вже сьогодні стартує у німецькому Рупольдингу. Щоправда, поки невідомо, в якій саме гонці. Теніс – ніщо, імідж – все. Заради перемоги тенісист Маркос Багдадіс вдався до зміни іміджу прямо під час гри. На турнірі в Окленді в матчі проти француза Маннаріно кіпріот підстриг собі чуба, чим неабияк здивував глядачів. Проте така витівка, вочевидь, допомогла. Багдадіс швидко розгромив суперника у двох сетах. Дякую, що ви залишаєтеся з нами, і гарного вам дня, і хай щастить. Спонсор показу – Самбукол. Мушкетер імунітету.